Вітаємо вас, дорогі наші русини! В ефірі програма «Живий русинський язик». В гостях у нас наш поважний гость Сергій Тудовший, який у нас часто буває як поет і як письменник русинський. Вітаю вас, Сергію! Добрий день вам! Прекрасно. Так, а що слідуюче? Закрутила листом золотеньким осінь, загусляла струнами душі, буваєш зовсім, не читаєш буш мої вірші. Гладило літо, красное літо, і згоріло, як огень домак, і не видко восени посвіта, а посвітами не любо й так. Де ти, весно моя? Десь сяділа? В косичатум платячку, дівча, за що ти мене забити сміла? Своє нелюблено й дітвача. Всякі осінні ноти наганять осінь на мене пораз. Пристигать грезно, осінь, осінь, позавтрю буде пак зима. Сяк каждий гуд, ба що се, де була моя голова? Бізунорозум був мой усох, куй весною мив та полюбив. Ні раз не хвалився на людях, у чого так красно я цвив. А сонце моє фурт майнисько, не чує шуга воно мене, бо осінь дуже-дуже близько, ся суєтаня не мене. Загуслять струнами квасними, збайлує лакомити осінь, дождем, туманами густими, вкалушив бути ноги босі. Ти, дівко, стрілами амура, мене не годна щелувати. Тебе я не полюблю, шуга, бо осінь сиренча ревати. Добре, добре. Тако, якби художник малював картину, так русинський поет словами вимальовує образи. А що нам іще маленько добавити? Тяжко ми знаєте, що наші люди, коли ся розійдуть по світові, починають забувати ашковни, утковни, приймають ту культуру і ті традиції, обичаї того краю, де вони живуть, а за своє якось починають успішно забувати. То є в мене такий стих «Прогрес русина». Узяв у оборот прогрес русина, та так, що смішно, аж запирать дих, і збирать гікой губка все лупині, по світові у ворошах крутих. Забув, як ся няні й мами молили, як дідо весело колись співав. Забув, чому го старшина вчила, прийняв чужоє, а своє розтоптав. У день рожденний співать «Happy Birthday», оби там за бугром ніко не взнав. І се гуляє не простий колгозник, а й білий пан ні в року загуляв. Не знає, вать не хоче розуміти, уипно й сято фурця співать сяк. На многі й благі літа. Забивсь, русине, за своє, гет домак. Забивсь, ти ганьбишся, котя знає. Та прячеш за столом своє єство, коли в далекому, чужому краї співаєш «Мері Крістмас», не Різдво, веселих та щасливих святку, не гратулуєш дітям та й жоні, і не заспіваш ні одну колядку, бо то не модно там, на чужині. Хеллоуіни та й всяку другу нечисть хвалити й біснувати не спіши, і всякое сміття, що другі мечуть, ліпити до русинської душі. А що у нас слідуюче? Ну, ще б такий стих про наше рудне слово. Так се й називать рудне слово. Слово. Моє русинське слово. Згірити не дамтя, всокучу тебе. Ти не язик,
та й шуга не мова, бесідо рудна, нучся мене. Будуть тебе хоснувати гідавно, слободно жити будеш та й цвісти. Гей, зацвітеш ти косицю прифайну, бесідо рудна, меже людьми. Діти научаться грамоті рудної, слово з вандруки ся верне дому. Буде пак нагордо і крехту не чудно, так казкувати, і шорби тому. Що інтересно, русинські стихи мають одну особливість. Коби з русинів, де писав стихи, із любого регіону нашої Подкарпатської Руси, Закарпаттів, кей даже десь акценти суть регіональні, вони настільки незамітні, що практично русини цілого світа легко ся общають, навіть якщо не родилися на Подкарпатській Руси. Я много раз приймав гостів з Америки, американських русинів, так старші, легше молодші, вже потребують переводчика, бо лише такі ключові фрази знають на пам'ять. Але старші русини красно говорять по-нашому. Ну, правда, старшого покоління. А ну, обрадуйте нас ще маленько, аби маленько нашу передачу завершили. Я взяв Маленький наш. їм на себе таку смілость перевести одного з моїх найлюбимих руських поетів Сергія Єсеніна. Такий його стих, мені осталась одна забава. Я попробував то з Байловаєм перевести на русинський язик, на нашу бесіду русинську народну. То всі многі пробують, но не всім ся вдає. Ну, тепер, як кажуть наші сусіди, виношу на ваш розсуд. Мені ся встало, ні много, ні мало, персти в рот та свистати на люд. Тот, котрому за мене шептали, аж бітанга я та й баламут. Ей, як смішно то загубити, щось в життю іще не привбрів, ганьбами, що м не знався молити, тяжко ми, що я Бога не взрів. Моє завтра згоріло, пропало, чорт ся ним на ухтема вдавив. Баламута я бив, та й бітанга, вбився вам, ще май сильно любив. У поета одна лиш завгура, вдопирати вам очі сліпим, а вдопираться в серцю капура, і не є казкувати із ким. Най не віділись те, не чули мого серця м'яткого вугли, гнули демони, та не зогнули, бо зо мною були фурт ангели. А тепер, при послідній минуті, я попрошу, тко буде зо мною. Перебачте мені баламуті, не бануйте за грішну душу. Та прийдіть навпровуд, як у гості, не пущайте за мною сльози. Покладітня в русинській сорочці спочивати під образи. Добре. Коли переводимо класиків различних или іностранних поетів, то знаємо в оригіналі тот стих, но коли вдруг тот стих, наприклад, в класичному руському язикові, вдруг зазвучить у невеликих акцентах у русинському, і ще глубше починаємо розуміти самого автора. Хоча так, коли оригінальний стих теж стоїть навчитися, но переводимо на русинський не тому, що не розуміємо русський. Русський язик тепер всемірний. Русський язик був для наших Духновича, Павловича язиком, як вони казали, главним літературним, возвишеним. А стихи на русинський язик нинішній, живий русинський язик, показують народ русинов живий. Доки звучить не лише язик, а й поезія на русинському язикові, доти ми живі. Що ще у вас на серцю сформувалося прочитати? І дуже міся любить і вважаю тих людей, котрі не забувають, а наоборот беруть і записують якісь такі старі, стародавні співанки, котрі співали наші бабки, дідики.
І дуже вважаю нашу співачку Мирославу Копенець. І колись пару років назад я написав для неї стих Мирославі Копенець. Співай, Мирославко, співай, ти співанки, ангел-хранитель, русинський наш край прославляй, котрому любо нам жити. Найспіванка твоя летить далеко, високо над плаєм, найтішить і найвеселить, та й душі й серця згріває. Співай, Мирославко, співай! От Бога ти нам дарована, найтямить русинський наш край, слова, що співала нам мама. Прекрасно. Ми теж дякуємо Богу, що є в нас люди, що пишуть стихи русинські. А от явилася на нашому полі русинському Мирослава Копенець, котра так прекрасно заспівала. І заспівала в різних варіантах, в різних форматах. І ми повіли, що не будемо їй указувати так і так, як почувствує сама та ним заспівать, бо вона дійсно от Бога співачка русинська. І коли десь маленько приболіє та не може співати, ми так довго чекаємо, коли вже наша Мирослава виздоровіє і заспіває. Мені дуже приємно, що є у нас такі люди, такі як Мирослава, що цінять, сокотять наші співанки, несуть культуру маси, бо то справді культура не в те, що нам десь когось нав'язує з боку. Не будемо про то, бо то дуже довго розказувати. А й істинну нашу русинську культуру з нашим словом і з нашими, ще раз я повторю, такими філософськими подекуди текстами. Бо там і справді у тих співанках, у тих куплетах зашифровані такі мудрі слова, такі наставлення і так далі, що просто над тим треба сісти і задуматися. Не просто послухати, як якусь там, будемо так казати, якусь попсову співанку приміром. А ото справді там є мудрий текст, мудрі слова, і не задарі, ото наші дідики і бабки співали і передавали з покоління в покоління, бо в тому зашифровано дуже много всяких мудрих, таких жизненних таких ситуацій і так далі. Пораз у мене приходить мені в голову, що не файно, не добре, що я тут на чужині вдорваний, тут цюзнений, і як усі порядні християни в неділю зрана йдуть до церкви, я тут пораз не маю можливості, пораз так, що душов кривити, пораз ся лінуєш, бо нароблений і так далі, ну то діло таке, то самообманом ся займає челядник, ото я по собі так сужу. І от пораз у мене родять такі стихи, стих ся називає «Моя чаша», я сяк назвав свій зборник стихов, котрий вийшов пару років назад, назвав його «Моя чаша». Хочу вам прочитати тепер сам стих. Давайте. Це знаєте, як ми крадеся в душу, зазвідатися тих на небесах. У чому яся парувати мушу? Сміятися до сліз, чи вмерти у слезах? Я свій чопаш, не топтану дорогу, то ту стезю, що в храм мене вела. Не всокотивим, не прийшов від Богу, душа моя курчулем поросла. Вже бим ся каяв, вже бим біг до церкви, священникові нагле сповідав, доки мі руки, ноги не затерпли, перед Всевишнім голову схиляв. Та фурт пилую, і не маю часу, я став собі заложником, рабом, не поповняючи свою духовну чашу, я поповняю чашу із вином. Стих покаяний, можна так назвати. Так, у нас у сім'ї вдома, я не знаю у кого як, прийнято в сім'ях, коли йде дитина. Хоч мені 43 роки, я для своєї мамки фурт буду дитина. І коли відправляє дитину мама у світ, то у нас така традиція, я стою на коліна, і мамка читає молитву, бо вся дорога, бо все мій путь, моє путешествие, бо все пройшло гладко, бо Бог помог пойти, заробити і вернутися живим здоровим дому. І родився такий стих, називається «Помолиня, мамко». Помолиня, мамко, на дорогу, нині йду в чужий далекий край. Вознеси молитву свою в Богу, мені молитву свою помагай. У чужій краї, в широкому світі, як бродяга за найліпшим животом, заробити гроші меже діти, робити, аби не стати жебраком. Дома сирінчі не маю, серце моє прошу, не боли. У п'ят домуство своє полишаю. Помолиня, мамко, помоли. На цьому віршові, стихові могли б ми остановити.
і просити Бога, щоб наші русинські матеря молилися за своїх дітей, внуків, котрі тепер у світі, деколи мусить йти на заробітки, деколи мусить йти на чужину, але там, де християни знайдуть церкву християнську православну, там і чувствуються вдома. Ми вам желаємо, Сергій, Божих милостей, нових творчих взлетів, а також предлагаємо зустрічатися у слідуючих передачах. Попробуємо знайти більш досконалий спосіб зв'язку, бо як би не хвалили днеска електроніку, найкращеся видіти її лицем к лицю. Дорогі браття і сестри, ми маємо передачу «Живий русинський язик». У гостях у нас був русинський поет Сергій Тудовший. Віримо, що те, що він написав, уже порадувало десятки тисяч людей. Віримо, і будущі труди його принесуть велику пользу для нашого русинського народу. Дякуємо Сергію. До слідуючих зустрічей. З Богом! Я красно дякую вам.